Востаннє в Україні хліб різко дорожчав 2 роки тому. Відтоді вартість зерна зросла на 20%, у кілька разів подорожчала електроенергія, паливо та зросла мінімальна зарплата. Якщо все це поєднати, то сьогодні, зі слів пекарів, буханець хліба за ринковою ціною мав би коштувати щонайменше 7 гривень. Проте у Тернопільському обласному територіальному відділенні Антимонопольного комітету України категоричні: підстав для зростання ціни на хліб зараз немає. Якщо сьогодні область отримала понад 2 мільйони тонн хліба у валі, то це досить хороший показник. І сьогодні заключені і тендерні такі зобов'язання між товаровиробником, між переробником і, скажімо, торгівлею, про те, що ціни найближчу перспективу не повинні бути стабільні. Як вони будуть, скажімо, в майбутньому, як вони будуть, які чинники вплинуть на ціну утворення, ми будемо жити, будемо бачити. А на сьогоднішній день поки немає якихось підстав для того, щоб хвилюватися з приводу того, що завтра підніметься ціна на хліб. У територіальному відділенні Антимонопольного комітету запевняють, що ціни на хліб і не тільки відслідковують щодня. Поки що жоден виробник хліба на Тернопільщині про підвищення вартості хлібобулочних виробів не заявляв. Основному такі оператори, які чи високо такі ринки, чи, скажімо, такі торгові точки, які масово, до яких йдуть масово люди, це такі як Сільпо, такі як Бровар, Барвінок, торгові точки і так далі, супермаркети, великі супермаркети, де збирається надзвичайно велика кількість людей і де відповідно і реалізується велика кількість хліба, то слід зазначити, що поки на сьогоднішній день у нас немає такої, скажімо, тривоги чи перезастороги про те, що десь найближчим часом повинні піднятися ціни. Тим часом про подорожчання хліба говорить і об'єднання підприємств хлібопекарської промисловості «Укрхлібпром». Подорожчання можуть уникнути тільки ті області, які зуміли вийти на ринковий рівень вартості хліба раніше. Тернопільщини серед них немає.